Приїхало до нас понад 25 учасників з різних куточків України. Це із Києва, із Трітівки вищої концертської школи. Це і наші земляки є, і з Рівного наші сусіди, Житомирської області. Подайте тебе, дівчинонько, з твоєю Навчався у Стрітівському педагогічному коледжі кобзарського мистецтва. Це в Київській області. Приїхав сюди з однокурсниками, привіз однокурсників. І ми там навчаємось і на кобза грати, і на старосвітських бандурах. Тобто відроджуємо українську прадавню культуру. Не уявляю свого життя без цього інструменту. Бо цей інструмент – це Україна, це головний символ України, я вважаю. Не схочеш пусти.